Потяг єднання на залізничному вокзалі «Запоріжжя-1» зустрічали із музичним супроводом академічного козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці» обласної філармонії та представниками спортивної громадськості і обласного центру молоді. Зокрема, 25 вихованців місцевого обласного спортивного ліцею у знак єднання України провели молодіжну акцію, склали мапу України. Перш за все, це представники молоді, якої не байдуже на майбутнє України, які розуміють, що таке патріотизм та навіщо їм єднатись. Потяг Рахів-Маріуполь прибув на вокзал згідно розкладу об 11-й. На пероні на прапорі єднання підписались голова Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Старух та секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Ми організували спільно цей захід разом безпосередньо із Міністерством транспорту, тому що виданий указ президента щодо святкування Дня єдності 16 числа, розроблені міністерством відповідні заходи, і ми здійснюємо ці заходи. Ну, окремих якихось коштів на це не виділялось. Провідник потягу Рахів-Маріуполь харків'янин Юрій каже, приємно спостерігати загальну атмосферу, котра панує під час усієї подорожі від заходу до сходу України. На всіх зупинках, де ми зупиняємося, усі підписують. Везде нас зустрічають, везде раді. Ну, дуже гарно. Підписали всі громади місні, через які станції ми проїжджали, починаючи з Рахова, Ясини, Ворохта, Яремче, Івано-Франківськ, Львів, Кам'янськ, Дніпро, тепер Запоріжжя. За словами Євгена Прокопенка, до кінцевої станції потяг єднання зробить ще дві зупинки – у Камиш-Зорі і Волновасі. По завершенні маршруту прапори з підписами доставлять президентові України. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.